Докучає неприємний сусідський запах з вентиляції. З'ясуємо, звідки він надходить та чому це відбувається. У проблемному приміщенні знімаємо вентиляційну решітку та закріплюємо флюгер-індикатор. Це може бути клаптик тканини або пластиковий пакетик. Відтепер ми зможемо бачити напрямок руху повітря. Відкриваємо вікно на вулицю. Коли повітря надходить ззовні з вулиці, вентиляція працює добре, тобто витягує. З допомогою нашого індикатора ми бачимо, як повітря виходить у віншахту. Коли ж ми зачинимо вікно, картина кардинально зміниться. Ми спостерігаємо зворотну тягу. Вентиляція не відводить повітря, а навпаки, приносить чуже, сусідське повітря з відповідними запахами. Чому це відбувається? Це не складна фізика. Коли ми перекриваємо приток повітря, то більш потужна вентиляційна шахта тягне повітря зі слабшої шахти. При зачинених вікнах запахи можуть проходити навіть скрізь щілини в дверях, розподільчі електрокоробки та розетки. Висновок. Щоб неприємні запахи не потрапляли в приміщення, треба забезпечити приток свіжого повітря для вентиляції з вулиці, а не від сусідів або з під'їзду. Також допомагають зворотні клапани вентиляції. Вони бувають різні. Є такі тендітні з плівкою або більш міцні пластикові. Їх можна знайти вже зібраний у комплект. Або ж купувати окремо та компонувати самому під свої умови. Але ж ці клапани не герметичні, вони керують тільки глобальним напрямком повітряних потоків. Вони мають щілини, крізь котрі потрохи, але ж просочуються неприємні запахи сусідських цигарок та кухні. Клапани тільки допомагають. Вони не переможуть закони фізики. Вакуум в приміщенні заповнюється повітрям або з вулиці, або від сусідів. Ставте лайк, якщо відео вам сподобалось. Пишіть цікаві коментарі та підписуйтесь на мій канал. З вами був Олексіо Десічкаріні. Будьте веселі та здорові! Нехай щастить!